Мальтійська служба допомоги Берегівського району передала 25 двоярусних ліжок вимушеним переселенцям, які проживають у Великобиганській громаді. Співпраця між благодійною службою та керівництвом Великої Бигані є безперервною, завдяки чому від початку війни благодійники постійно підтримують регіон, щоб він міг забезпечувати тих, хто тут оселився. Ці ліжка ми змогли передати цій громаді завдяки Мальтійській службі допомоги Угорщини. Ці двоярусні ліжка укомплектовані матрасами. Таким чином ми допомогли забезпечити розміщення 50 осіб. У населених пунктах, що належать до громади, за останні 10 місяців опікується понад 1000 переселенців, але тут не були готові до тривалого їх розміщення. Від початку війни ми прийняли вже близько 1000 переселенців. Наразі на території Великобиганської громади перебуває 41 вимушено переміщена особа. Вони розміщені у трьох закладах сіл Астей, Велика Бигань та Гуд, у садочках. Ми ще на самому початку дістали для цих людей матраси, але настала зима і ми мали потребу у ліжках. У цьому нам на допомогу прийшла мальтійська служба. Вона надала нам 25 двоярусних ліжок, укомплектованих матрасами. Крім ліжок у селах Астей та Велика Бигань, ми встановили ще по одній печі для того, щоб при відсутності електроенергії ці люди мали можливість приготувати собі та своїм дітям їжу. Ці 41 людина знаходяться у нас ще з квітня. Вони здебільшого прибули з Харківської, Донецької та Луганської областей. За останні місяці Мальтійська служба допомоги доправила десятки вантажівок з продуктами харчування та іншими необхідними речами до населених пунктів на сході та південному сході України, таких як Херсон, Запоріжжя та Харків. Минулого тижня ми відправили вантаж з допомогою до Харкова. Ми намагаємося зосередити свою увагу на вирішенні проблем з енергозабезпеченням. Усі ми бачимо труднощі, і тому намагаємося долучати закордонних спонсорів для придбання генераторів та інших засобів, які допомагають забезпечити нормальні умови для проживання. Окрім підтримки переселенців, служба допомоги, звичайно, також продовжує реалізацію своїх програм. Триває наш проект ПЕТЕ. Щодня у трьох групах ведуться розвиваючі заняття для дітей. Але й інші наші програми діють. Ми вже плануємо запустити з наступного року додаткові програми, спрямовані на розвиток дітей. Янош Макук підкреслив, що Мальтійська служба допомоги продовжуватиме підтримувати тих, хто змушений покинути свої домівки, а також тих, хто вже звернувся в тій чи іншій формі за допомогою.